Ну, это инверторы, это он генерирует солнечную энергию в электричество, там постоянный переменный ток. Вот, это 10-киловаттный инвертор. Сейчас он показывает, за сегодня 12 кВт выработано. Сонячні батареї, які встановив на своєму будинку житель Бердянська Андрій Камай, дають електрику всій його сім'ї. Надлишок передають у загальну електричну мережу. Два місяці тільки пропадає, це декабрь-январь. От, ті, які місяці, енергії, які вироблюються з сонячної панелі, не вистачає на потреблення вдома. Тоді вже йде, із системи береться енергія, а так все в основному дається в систему. Сім'я розраховувала окупити витрати на придбання батареї протягом 8 років. Запоріжжя обленерго, згідно чинного законодавства, має купувати надлишки за так званим зеленим тарифом. Літом десь виробітка 1800 кВт. Опять же, літом 200, 250, 300 кВт потребління. Тобто 1500 десь не обов'язані платити. Умножаєте на тариф 5,25, по-моєму, або 5,17, ну, то виходить десь 7-8 тисяч гривень. До квітня 2017 року платежі надходили, хоча й затримками. З травня енергетична компанія перестала платити взагалі. Зараз сума заборгованості – 35 тисяч гривень. До цього я писав їм письма, відповідали, що у них скрутне становище, вони зараз не можуть відправити нічого мені. А потім вони написали, що на якомусь зібранні вони вирішили платити не всю суму, а по 18% від заробітних грошей. Ну, дзвонив я їм в НКРЕ, НКРЕ сказала, що розбирайтесь з ними, подавайте в суд, тому що вони обов'язані заплатити все, що я заробляю. Зараз власник сонячної міні-електростанції готує пакет документів для стягнення заборгованості через суд. Схожа ситуація ще в одній сім'ї. Для того, щоб перейти на сонячну енергію, Лариса Лінь взяла гроші в борг. Ми зайняли гроші у родственників, часть родственників мовчить, ну а часть родственників – а коли? Викручуємося, муж живе на роботі. Ну, как-то так. Но Запорожье обленерго об этом им все равно. Міні-генеруюча станція працює четвертий місяць і дає в загальну мережу надлишок. Але гроші Лариса Лінь не бачила. З моменту заключення договору ми не отримали ще ні разу денег. Ні за сентябрь, ні за октябрь, за ноябрь навіть квитанції ще нет. Денег нет. Запорожье обленерго не заплатило ні копейки. У компанії «Запоріжжя Обленерго» пояснюють проблеми по платежах за зеленим тарифом, складною економічною ситуацією в самому акціонерному товаристві. Тільки по заробітній платі підприємство заборгувало співробітникам понад 130 мільйонів гривень. Оскільки пріоритетом товариства є перше – виплата заробітної плати і друге – забезпечення надійного та безперервного енергопостачання, усі кошти компанії, які в неї наразі є, спрямовуються саме на ці цілі. Щойно фінансово-економічна ситуація в компанії стабілізується, заборгованість перед споживачами, що виробляють зелену електроенергію, буде погашена. По даним на 1 грудня, в Запорізькій області компанія «Запоріжжя Обленерго» уклала 29 договорів на купівлю надлишків електроенергії у споживачів, які виробляють електроенергію з альтернативних джерел. Борг перед ними становить понад 500 000 гривень. Коли стабілізується ситуація в компанії – невідомо. Як і невідомо, коли будуть виплачені зелені гроші. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.